як агресор промацує нас у небі та на воді? Чим днями поповнилася військова авіація? Що думають про ЗРК «Петріот» в офісі президента? На що Таїланд проміняв вантажівки у Німох? Та чи списують американці катери «Марк-6»? Міжнародні виставки «Зброя та безпека» та «Авіасвіт-21» переносяться на 15 червня. Але це ще не точно, адже невідомо, доки триватимуть жорсткі обмеження. Нагадаємо, спершу столична зброярська експозиція мала відбутися восени минулого року. Цим повідомленням починаємо блок новин ОПК України за тиждень, що минув. Були проведені відповідні процедури, вийшло дві кампанії. Перша кампанія запропонувала нам відремонтовані боєприпаси, друга кампанія запропонувала нові боєприпаси. Різниця в ціні складала 30%. Було надано повідомлення відповідну службу забезпечення, отримали відповідь, нас влаштовують боєприпаси, які є відремонтовані, тому що у нас в Україні на базах і арсеналах ми зараз піднімаємо цю програму, щоб ми своїми зусиллями теж могли ремонтувати і закуповувати не обов'язково цілий продукт, а закуповувати деякі елементи. Боєприпаси закуплені відповідно до постанови Кабінету міністрів, законодавства, яке діє на сьогоднішній день, знаходиться на складах та арсеналах. Є програма, методика прийому здавальних випробувань, буде відстріляна в рамках бойової підготовки. У разі виявлення будь-яких відхилень від технічних умов тих боєприпасів, боєприпаси будуть повернуті постачальнику. Президент України Володимир Зеленський підписав указ номер 154/2021 про передачу літака Ан-148-100В і гелікоптера Мі-8МТВ-1 Міністерству оборони України. Досі авіатехніка перебувала на балансі Державного управління справами. Водночас Конотопський авіаремонтний завод «Авіакон» передав армійській авіації модернізований та відремонтований вертоліт Мі-8МТ. Покращена «Вісімка» отримала систему активного та пасивного захисту від ракет, супутникову навігаційну систему тощо. Відрізок українсько-молдовського кордону посилили авіаційною технікою. Так, Білгород-Дністровський прикордонний загін відтепер має авіацію для оперативного реагування на загрози. Як результат, протягом квітня прикордонники здійснюватимуть моніторинг прирубіжної території та лінії кордону спільно з представниками Одеської авіаційної ескадрильї. Нагадаємо, у січні 2020 року Одеська окрема авіаційна ескадрилья Південного регіонального управління ДПСУ отримала модернізований гелікоптер Мі-8 МСБВ. На Донбасі прикордонний наряд в межах гуманітарного дорожнього коридору Горлівка-Бахмут виявили політ БПЛА противника. Безпілотник здійснив дистанційне мінування місцевості і встановив протипіхотну міну ПОМ-2 в межах КП «Майорське». Завдяки фіксуванню місця прольоту БПЛА саперні підрозділи ЗСУ вчасно знайшли та знешкодили небезпечні пристрої. Зазначимо, з початку року українські військові зафіксували вже 6 випадків застосування бойовиками мін ПОМ-2. В Азовському морі у ніч з 14 на 15 квітня катери і корабель ФСБ РФ намагалися спровокувати катери ВМС України «Гюрза-М». Підступні дії координував корабель берегової охорони ФСБ РФ номер 734. На щастя, інцидент обійшовся без втрат. Усі наші катери повернулися до гавані. Вирішити провокативну ситуацію українським морякам вдалося завдяки попередженню про готовність застосувати бортове озброєння. Додамо, за непідтвердженими даними, РФ має намір повністю закрити прохід для цивільних суден Керченською протокою з 24 квітня до 1 жовтня цього року. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що влада не проти розміщення американських ЗРК «Петріот» на території України. Перебування техніки на українській землі було б більш актуальне, ніж у Польщі. А також це потрібно для спільного із Заходом протистояння російській агресії. Окрім цього, Україні пропонується надати винищувачі по ленд-лізу задля того, щоб вивести з експлуатації застарілий парк авіаційної техніки. Таку заяву зробив колишній посол України у США Валерій Чалий. Компанія ВК «Система» показала нову броньовану медичну машину на базі багатоцільового тягача МТЛБУ. Бронемашина отримала доопрацьоване базове шасі та асфальтопрохідні черевики на гусениці, бронескло для механіка-водія, нові освітлювальні прилади. Також було видозмінено кормову частину корпусу з доданими дверима для зручності завантаження та розвантаження поранених. Нагадаємо, за 2016-2017 роки для ЗСУ було закуплено 30 одиниць МТЛБС зі 120 передбачених контрактом.
Одна з військових частин головного командного центру Збройних сил України отримала новий командний пункт – трансформер на базі авто КРАЗ-260. Пункт виконаний у контейнері перемінного об'єму та може розкладатися праворуч і ліворуч від основного кузова, стоючи на опори. Перетворення відбувається як гідравлічним, так і механічним способом. Армійський трансформер має системи життєзабезпечення, акумулятор, дизель-генератор, а також вміщує до 15 робочих місць із вологостійкими меблями. Нещодавно ми розповідали вам про столичну експозицію війни на Донбасі. Наслідок бойових дій вже загинуло близько 13 тисяч людей. Цього тижня виповнюється 7 років, як на сході України почалася антитерористична операція. Тож ми відвідали Дніпро, аби показати вам не менш вражаючий музей з експонатами АТО і ООС. Музей в Дніпрі дуже популярний серед мешканців міста. Його вулична експозиція завжди доступна. Художники підкреслили тут не тільки героїку історії українського народу, але й силу нашої боротьби, слова про яку викарбовані на стінах музею. Воскреснеш нене, станеш домовини, тебе я словом правди привітаю. І розділіться слава України по всій вселенній, від краю до краю. Тут достатньо важливий вірш, тому що, по-перше, коли приходять іноземці, а був у нас група із Росії, так, ти можеш показати, ось, ви бачите, 1882 рік, словосполучення «Слава Україні». Це не фашистський лозунг, це наша історія, це наша культура. Внутрішня експозиція поділена на три основні зони. В загальновійськовій залі йде розповідь про військових Дніпропетровщини, волонтерів і переселенців. Окрему увагу приділено журналістам в АТО та відродженню військового капеланства. А також є блок, присвячений медикам. Ми розуміємо, що бійцям дуже важливо знати, що про те, як вони за нас б'ються там, так за їх життя, здоров'я будуть битися тут. Внесок медиків та волонтерів області як у захист держави, так і збереження пам'яті про події цієї війни для нащадків величезний. Вагома частка експонатів музею – це медичні засоби та авто. А деякі експонати – із досерійних версій, які згодом надійшли на озброєння нашої армії. Безпілотний літальний апарат «Лелека-100», який є одним з найпоширеніших в зоні АТО, який виробляється дніпровською фірмою «Девіру». Так, ще в 2014 році і не існувало, вони їх не виробляли. А це зараз унікальна річ і багатофункціональна, і, звісно, навіть на парадах в Києві на рівні з іншими його демонструють. Чимало в музеї дорожніх вказівників, які нагадують атовцям про місця бойових дій. Аби поповнити експозицію, працівники музею не викрадали дорожні знаки з території Донецької та Луганської областей. Знаки в зоні АТО, вони все одно використовуються для орієнтування. Тому просто там познімати знаки якісь там, так, це вандалізм. Тому основну лінію дорожніх вказівників ми виготовили самостійно тут в Дніпрі. Але тим не менше, в нас є дійсно справжні знаки, але зазвичай це знаки, які там впали, просто валялися. Знак на Донецьк. Це нам передав наш волонтер дніпровський Ільдар Брантей. Він його от тут дійсно зняв. Зняв разом з бійцями нашого дніпровського 74-го розвідного батальйону. Тобто вони робили прямо для цього якусь таку вилазку, операцію. Ми, звісно, їм дуже вдячні за подарунок, попросили ніколи не ризикувати життям заради музею. Особливе значення має зала пам'яті. Працівники музею, військовослужбовці та волонтери прагнуть, щоб жоден загиблий воїн не був забутий. Коли ми відкривали музей, у нас було 373 загиблих бійця. Наразі це вже більше 500 фотокарток. І дуже кропітливо була проведена робота з сім'ями загиблих, центр допомоги учасників АТО проводили цю роботу. Також дуже кропітлива була робота з музейниками, які збирали всі ці архіви. І кожна сім'я, вона помімо фотокартки, краткої там біографії, сводки, вона принесла особисті речі, які відокремили цю людину серед інших.
Проте насамперед була відкрита саме зовнішня експозиція. І упорядники музею в Дніпрі прагнули зробити її найповнішою. Звісно, на вуличній експозиції зараз дуже у нас багато техніки, яка приймала участь у АТО. Звісно, багато і волонтерської техніки, як то джипів, машин. Їх передають самі учасники АТО. Вони для них є семантично важливими, так вони несуть якийсь сенс. З отриманням броньованої техніки виникали проблеми. Навіть на списану музей, як цивільна організація, не має права. Довелося брати хоча б окремі частини техніки. Так деякі експонати передали воїни 93-ї бригади. Вони нам передали башту танка Т-64, башту БМП-1, ну і що частково техніку ми так само завантажили на платформу і привезли в музею. Немає досі БМП, на жаль. Є в музеї такі речі, які навіть теоретично не можуть бути музейними експонатами. В цій частині ви можете побачити прапор 43-го окремого мотопіхотного батальйону. Прапорів у них не було, так, офіційних, але вони виготовили ось саме такий прапор. Але насправді це не 100-відсотковий так, експонат в нашому музеї, тому що коли бійцям потрібно поїхати з цим прапором на чергові роковини, на місце несення служби в зону АТО, вони беруть його з музею, їдуть знову туди, а потім повертають сюди на зберігання. На зовнішній експозиції є і трофейні знахідки наших армійців. Її також створювали зусиллями ветеранів та волонтерів. Це був ПТР, який колись був в армії, він був демілітаризований, тобто використовувався для охоти риболовлі, ну, які є, тому що прийняти ж на баланс з військової частини ми не можемо техніку. І вже в 2017 році нашому музею були передані з системи МВД Дніпровської області ще один БТР, справжній російський трофейний, БРДМ з Криму, так, з якою не зовсім відома його доля, і такий БТР, БРДМ, верніше, який був перероблений, демілітаризований, проданий, звісно, потім був захоплений бійцями Донбасу, обварений решіткою, ресорами, ну і зробили з нього таку бойову машину з боковими виходами. Музей відвідують цілими родинами і найчастіше експонати назовні. Особливо виставку «Просто небо» подобає малеча. До дитячої допитливості працівники ставляться побажливо. От діти, вони залазять повсюди, їм все подобається. І вони бігають по ній, стрибують по капоту, стрибують по даху. Як працівники музеїв завжди переймаються, що не встигають розповісти і показати всього за один знімальний день, так і у нас ще багато цікавого залишилося за кадром. Тож, далі буде. І обов'язково відвідуйте такі музеї особисто. 10-13 квітня в іракському Багдаді відбулася щорічна зброярська виставка IQDEX-2021. В ній, зокрема, наше конструкторське бюро «Луч» за підтримки держпідприємства «Прогрес» презентувало керований ракетний комплекс «Скіф», легкий переносний ракетний комплекс «Корсар», протитанковий комплекс «Бар'єр-С» та інше новітнє озброєння. Цим починаємо зброярські новини світу за тиждень, що минув. Американська компанія Barrett Firearms отримала контракт вартістю $50 мільйонів на постачання 2800 снайперських гвинтівок МК-22 Multirole Adaptive Design. Замовником озброєння виступає армія США в рамках програми Precision Sniper Rifle. МК-22 є мультикаліберною гвинтівкою з можливістю заміни стволів під набої 338 норма Magnum, 300 норма Magnum та 7.62x51 НАТО безпосередньо у польових умовах. Також гвинтівка отримує оптичні приціли Leupold Mark 5 HD. У Чехії влада влаштувала збройову амністію, дозволивши людям здавати незаконну зброю без будь-яких наслідків. В результаті заходу один із мешканців міста Градець-Кралове передав поліції танк Т-34-85 та самохідну установку СД-100. Ця техніка не може стріляти, але її стан не відповідає чинному законодавству, тож вона була класифікована як заборонена. Програма із роззброєння триває в Чехії з кінця січня та до кінця липня. Окрім цього, можна подати заявку на реєстрацію зброї і легалізувати її.
У Сербії вдосконалюють власний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Пасарс-16 Термінатор». Завдяки модернізації з'явилася можливість застосувати варіант ракети від ЗРК малої дальності «Стріла-10» з покращеною головкою самонаведення і стартовим прискорювачем. Сербський термінатор виконаний на шасі всюдихода «ФАР-2026BS-AV» та з двигуном на 280 кінських сил. До речі, у Сербії на об'їзній дорозі під Болградом перевернулася система протиповітряної оборони російського виробництва «Панцир-С-1» з трьома ракетами. Повнопривідна вантажівка Tata LPT A715 4×4 замінить ваговози «Унімок» в армії Таїланду, про що свідчать результати тендеру. Разом із Tata у тендері брала участь військова вантажівка від Isuzu, але індійський варіант виявився надійнішим, витривалішим та дешевшим. Він має кліренс у 300 мм, дизельний двигун на 145 кінських сил та розвиває швидкість 100 км на годину. До речі, до Нідерландів було доправлено перші 4 нові австралійські броньовані медичні машини Sales Bushmeister з 6 запланованих. ВМС США відмовились від планів списати 12 катерів Mark 6, адже в бюджетній декларації на 2022 рік будуть прописані ресурси на їхнє утримання у складі військово-морських сил. Окрім цього, артилерійськими установками Mark 52 калібром 40 мм дозброять 6 кораблів берегової охорони, що виконують місії в Південно-Східній Азії. Додамо, на початку березня Пентагон оголосив, що передасть в 2021 році 2 катери типу Mark 6 українським ВМС в рамках пакета військової допомоги. Росія в окупованому Севастополі утилізує судна сирійського експресу, який використовувала для забезпечення військового угрупування у Сирії. Так, зі складу ВМФ Росії у 2020 році було виведено кораблі «Двинниця-50» та «Кизил-60». Вже у квітні поточного року їх направлено на утилізацію в одну з бухт Севастополя. До речі, в Росії на Амурському суднобудівному заводі через санкції виникли проблеми з завершенням будівництва багатофункціонального аварійно-рятувального судна «Керченський пролив». На острові Тайвань спустили на воду перший десантний корабель «Док Юшен». Він побудований державною корпорацією CSBS в рамках програми з модернізації Збройних сил. Нове судно має водотонажність 10 600 тонн та довжину 153 метри. Юшен візьме на борт 673 солдатів з вертольотами, десантними машинами, катерами та вантажівками. Тайванський корабель планують ввести до бойового складу у 2022 році після встановлення на нього 76-мм гармати, ЗРК і системи ППО ближньої зони Phalanx. За даними розвідки США і Республіки Корея, в КНДР завершили будівництво субмарини водотонажністю 3000 тонн. Новий підводний човен повинен стати одним з найбільш побудованих Північній Кореї з моменту створення фрегатів класу «Неджин» та буде озброєний однією або двома балістичними ракетами KN-11. Припускається, що максимальна дальність плавання сягатиме близько 2000-3000 кілометрів, а під час демонстрації випробують балістичну ракету «Пукексон-3». Польща та США підписали міжурядову угоду на придбання транспортників Lockheed C-130H Hercules в рамках американської програми Foreign Military Sales. Поляки вже відібрали 5 літаків S-130N з приблизно 20-ї модифікації, що з 2017 року перебувають на базі 309-ї групи зберігання і обслуговування авіаційної техніки ВПС США. Перше повітряне судно Польща отримає до кінця 2021 року, а останнє – всередині 2024-го. Загалом поляки заплатять 14,3 мільйона доларів за розконсервацію, ремонт, дооснащення і транспортування. Південно-корейська авіабудівна корпорація Korean Aerospace Industries презентувала перший льотний дослідний зразок перспективного багатофункціонального винищувача KF-X. Літак отримав назву KF-21 Борамае, а його перший політ запланований на початок 2022 року. Робота над винищувачем триває під керівництвом Агентства оборонних розробок ADD. У 2028-му ВПС Південної Кореї отримують 40 літаків і 140 в 2032 році. Додамо, Індонезія планує придбати 50 винищувачів типу IFX до 2040 року. Наступного разу дізнаєтесь про антикумулятивні решітки для військової техніки. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі, YouTube Військового телебачення та каналі Рада. Побачимось за тиждень.